закордонні паспорти, чорно-білі фотокартки, списки біженців та вітальні листівки в Миколаївському обласному державному архіві відкрили виставку «Українські сліди на Петерківській землі». Та території області та в Миколаєві очікується сніг та посилення вітру. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. На станції Миколаїв вантажний горів тепловоз. Повідомлення про пожежу на номер 101 надійшло о 13:41. На виклик прибули два відділення 3-ї державної пожежно-рятувальної частини та чергова зміна оперативно-координаційного центру головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. О 14:00 пожежу локалізували, о 14:11 ліквідували на площі 10 м². Від Державної служби з надзвичайних ситуацій залучались 3 одиниці техніки та 14 чоловік особового складу. Попередня причина пожежі – коротке замикання силового двигуна. Сьогодні у Миколаєві горів приватний будинок. Внаслідок пожежі загинув чоловік. Повідомлення про пожежу у провулку Глухому на екстрений номер 101 надійшло о 7:23. Зателефонували сусіди. Розповіли, з вікон будинку йде чорний дим. Всередині може знаходитись господар. Під час розвідки рятувальники знайшли тіло людини. Медики, які прибули на виклик, констатували смерть чоловіка. До місця було направлено два відділення 4-ї державної пожежно-рятувальної частини та чергову зміну оперативно-координаційного центру. За результатами розвідки було встановлено, що горить житловий будинок на площі 30 м². Також в ході проведення розвідки було виявлено тіло загиблої людини. До місця пожежі залучалося 4 одиниці техніки та 15 чоловік особового складу. Закордонні паспорти, чорно-білі фотокартки, списки біженців та вітальні листівки в Миколаївському обласному державному архіві відкрили виставку «Українські сліди на Петерківській землі». В експозиції – архівні документи з історії польсько-українських відносин ХХ століття. Ми приготували виставку, на якій хотіли показати документи українців, які приїхали в Петерків, в цей район, які були біженцями в період Першої світової війни. Деякі були військовополоненими з війни 20-го року, деякі втекли перед більшовизмом. Вони залишилися в Польщі, деякі повернулися назад. Жили українці у нас нормально, також як поляки. Це одна історія, одне життя. Ці документи, ця виставка на українській і польських мовах. За інформацією Миколаївського гідрометеорологічного центру, у зв'язку з виходом південного циклону на території Миколаївської області та міста Миколаєва очікуються складні погодні умови. 12 числа вночі, тобто найближчі ночі, ми очікуємо сильні опади, а також подекуди налипання мокрого снігу, ожеледь, яке буде все супроводжуватися вітром. Також ми розраховуємо, що зранку 12 числа вже встановиться сніговий покрив. 12-го в день опади, переважно в вигляді снігу, вони триватимуть. Не буде, може, такої інтенсивності, але через вітер будемо, скажімо так, буде проходити накопичення снігового покриву далі, а також снігові намети. Тобто, що це значить? Перевивання вітру призведе до того, що буде в одному місці багато снігу, в іншому – ні. А це не передбачувано, на жаль. 13-го числа опади поступово вщухнуть, вітер також встигне поступово. І температура і 12-го, і 13-го числа буде близько нуля, як в день, так і вночі. Тобто буде так трошки мінус, трошки плюс, але в цілому близько нуля. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал «Миколаїв» на YouTube-каналі та слухайте на хвилях українського радіо «Миколаїв». Частота 92 FM. Я з вами прощаюся, зустрінемось у цій студії о 19:00. Гарного вам вечора, побачимось.